Поліцейські приїхали на територію садочка в Садгорі. І це не на виклик, а для того, щоб втілити мрію маленького Михайлика. У нього сьогодні день народження. Вже у садочку на нього чекав сюрприз. Ти хотів бути поліцейським? Так? Ми робимо тоді перше то. Це тобі буде перший поліцейський автомобіль. Так? І то перший поліцейський автомобіль. Хлопчика та його сестричок батько Андрій виховує сам. Розповідає, син у нього справжній помічник, тому з Михайлика вийде хороший патрульний. Він хоче бути поліцейським, шофер, таке любе з машинками. У мене в родині поліцейські були, так що у мене батько поліцейський колись був. Частковим. Ну, я кажу, гени передалися. Для того, щоб хлопчик краще ознайомився з роботою патрульних, йому показали службовий автомобіль. Михайлик із цікавістю розглядає кожну кнопку. А ну цю кнопочку нажми. Це мрія, яку він чекає вже другий рік. І ще минулого року, на дні його дня народження, ми запрошували поліцейських у гості. Мішка завжди казав, поліцейський, я вас чекаю у гості. Ситуація дуже складна в них в житті, тому що рік тому їх покинула мама, просто пішла. І в них є тільки тато, який виховує чотирьох дошкільнят. Також правоохоронці подарували Михайлику спеціальну наліпку – помічник поліцейського. Тепер він забезпечуватиме безпеку не лише в себе вдома, а й у садочку, в якому навчається. Вчили уроки. А коли виростеш, будеш поліцейським. Домовились? Мирослав Солонар, Антон Романюк, телеканал «Буковина».